відкритий продовжує свою роботу, як завжди у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події середи дивіться просто зараз. Перша п'ятірка. В Україні почали від коронавірусу вакцинувати дітей. Щеплення зробили маленьким українцям Чернівецької області. Це діти від 13 до 16 років. А от про масове щеплення дітей в Україні поки не йдеться. Про це повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Нагадаємо, мінімальний вік дітей для вакцинації затверджений МОЗ – 12 років, але вакцинація доступна лише за показаннями, наприклад, при важких соматичних захворюваннях або при виїзді за кордон, зокрема, на навчання. В Україні для щеплення підлітків використовують лише вакцину Pfizer. Умови стали більш жорсткими. Як повідомляє Міністерство закордонних справ України, Німеччина встановила нові правила при перетині своїх кордонів. Так, щоб в'їхати до країни, треба мати негативне ПЛР-дослідження, зроблене за 72 години до подорожі, тест на антиген, зроблений за 48 годин, а також довідку, що підтверджує одужання чи повну вакцинацію. Якщо до Німеччини в'їжджають громадяни із регіонів, де розповсюджені штами корони, тестування обов'язкове навіть для тих, хто вакцинує. Або вже перехворів. Переглянути перелік визнаних у Німеччині вакцин та докладні умови в'їзду до країни можна на сайті українського МЗС. У Кам'янському продовжуються роботи з благоустрою міста. Так, кілька десятків років чекали на капремонт два мостові переходи на вулицях Івана Франка та Молдавській у селищі Романковому. А в одному з районів Лівого берега комунальники відновили зламані гойдалки у дворі на проспекті Незалежності. Далі продовжать мої колеги. Це переправа вздовж вулиці Івана Франка. Її ремонтували 3 роки тому, але з часом тут почали руйнуватися опорні конструкції, а в окремих місцях навіть проглядала арматура. Под воздействием окружающей среды она же, естественно, будет ржаветь, гнить и так далее. Для того, чтобы этого избежать и сохранить наш мусс целости и сохранности, мы обрабатываем полностью бетонные поверхности специальным полимером. Кроме этого, будут восстановлены те отверстия, которые у нас образовались, сквозные отверстия, уровень стыка плит. Точно так же будет выставляться опалубка, бетонироваться, ну и сверху, естественно, асфальтово. Приводять до ладу і міст по вулиці Молдавській. Підрядники працюють там 5-й день поспіль, грунтовно лікують шляхопровід. Заділюємо щелі спеціальним раствором, покраска металоконструкцій, покраска у нас йде ограждений перил, встановлюємо лестницю, яка не встановлювалася вже неізвісно скільки. Шляхопроводи ремонтуватимуть протягом 2 місяців. Реконструкції потребує і головна міська переправа через річку Дніпро. Міст завдовжки майже 10 кілометрів, найдовший в Україні. До того ж, через нього проходять траса обласного значення. У 1995 році об'єкт передали на баланс Кам'янської міськради, проте утримувати його лише міським коштом складно. Ми обратились в Міністерство інфраструктури Кукравтодору для того, щоб вони передати мостовий переход на баланс государства. Ми прийняли вже відповідальні рішення сесії міського совету, написали відповідальні письма, і ми сподіваємося, що вопрос буде розглянутий положительно. Крім того, комунальники продовжують благоустрій у інших районах міста. Зокрема, у 5-му мікрорайоні відновлюють зламану гойдалку. Сьогодні, по моєму замовленню, ремонтують двійні качелі. Там не було досточок. Я дала заявку в департамент, і вони приїхали, щоб відремонтувати. Місцеві зізнаються, лівий берег Кам'янського поступово стає більш затишним. Зокрема, зміни вже видно поблизу будинку номер 33 на проспекті Незалежності. Преобразився наш двір наш. Дуже, да. Спасибо большое, що і світло вже є, а то була темнота така, що ноги ламали, а тепер і дорожки зробили хорошо. Департамент житлово-комунального господарства Кам'янського співпрацює з єдиною диспетчерською та міською аварійною службами. Це забезпечує оперативність в обробці заявок містян та допомагає швидко вирішувати проблеми. Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Новий асфальт, розмітка та острівки безпеки. У Дніпрі триває оновлення доріг для безпеки водіїв та пішоходів. Так, зокрема, зараз дорожники капітально ремонтують проспект Героїв. На відрізку від бульвару Слави до провулку Добровольців оновлюють покриття, модернізують зовнішнє освітлення, влаштовують заїзні кишені для зупинки громадського транспорту. Пізніше нанесуть розмітку та облаштують острівки безпеки вздовж проїжджої частини.
На перекрестках, на светофорах сделали двухрожковые кронштейны для безопасности людей при переходе дороги. Дорога тут расширилась, и освещение требуется чуть-чуть побольше на перекрестках. Поставили 78 светильников, ну, здесь их будет 102 на этом участке. Линия троллейбусов. Также проектом предусмотрен устройство островков безопасности в количестве 14 штук, предназначенные для безопасного перехода проезжей части прохожих, которые могут непосредственно отдыхать посредине, ну там старенькие бабушки, дедушки, они смогут отдыхать на данных островках. У новий навчальний рік з новими підручниками. Їх отримають учні 4-х та 8-х класів Дніпра. Для молодшої школи за програмою «Нова українська школа» підготували нові книжки, а для старшокласників видання просто передрукували. Школи Дніпра вже отримали підручники з англійської мови та мистецтва. Разом з педагогами книжки роздивлявся і наш В'ячеслав Куліш. Директор школи номер 128 Дніпра обережно тримає в руках нові книжки і не може стримати задоволення. Каже, щойно навчальний заклад отримав підручники з двох предметів для учнів 4-х класів. Вже ми отримали дві позиції – це предмети мистецтва та англійська мова для 4-го класу. І сподіваємося, що до кінця серпня, тобто вже на 1 вересня поточного року, ми будемо озброєні новими знаннями. Нові навчальні посібники, сучасні і з яскравою палітуркою. Предмет мистецтва для учнів 4-го класу. По цій книжці школярі не тільки гарно навчатимуться малювати, а й вивчатимуть музичні ноти і історію України. За словами директора, вибір робили вчителі. На кожен предмет мистецтва англійська мова Міністерство освіти запропонувало по 4 варіанти книжок. Є спеціалісти, які пишуть підручники, і кожного року така армія, вона збільшується і пропонується для вчителів на вибір ці макети. Вчителі переглядають їх і вже потім приймають рішення, за якими будуть підручниками, за якими будуть позиціями вести освітній процес. Ознайомившись, педагоги обрали найкращий, на їхню думку, підручник, за яким і навчатимуть дітей наступні 5 років. У цьому році школи отримують не тільки для початкової школи, для 4-х класів нової української школи підручники, а ще і для 8-х класів. Для 8-х класів це передрук підручників, ті, які пройшли конкурс 16-го року. Класники отримують нові підручники за 8 предметами – російська, англійська і німецька мова, мистецтво, інформатика, математика, українська мова і читання та «Я досліджую світ». Восьмикласники Дніпра також навчатимуться за оновленими книжками з 14 дисциплін. Наразі школа Дніпра вже отримала 61 тисячу підручників для 4-х класів. Це майже половина від необхідної кількості. Решту навчальні заклади очікують у серпні. Для 8-х класів замовили 147 тисяч примірників. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин з Олімпіади. До трійки лідерів не потрапили, але виступили гідно. Початок 12-го дня змагань на Олімпіаді в Токіо відзначився чудовим виступом двох наших легкоатлеток. У фіналі забігу на 400 метрів з бар'єрами Анна Рижикова фінішувала 5-ю, а Вікторія Ткачук – 6-ю. Після забігу Анна Рижикова відзначила: «Рада, що на Олімпіаді все склалося, я боролася, не жаліла себе, і це високий результат, конкуренція неймовірна. Знаю, що немає в мене медалі, але 5-те місце у фіналі Олімпійських ігор – це дуже високий результат. На сьогодні я зробила все, що змогла». І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня та вірити в себе попри всі обставини. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, залишайтесь відкритим, і все буде добре.